Ну що ж, друзі, і довгоочікуване пряме включення з однієї з водойм нашого міста, куди відправився наш колега, наш співведучий ранковий Андрій Небрат, який також полюбляє це заняття риболовлею. Отже, він запитає у рибалок, я сподіваюся, що там, як, що на що клює, як то кажуть, взагалі привітає їх зі святом. Андрій, ми вітаємо тебе! Так, доброго ранку, студія. Ми знаходимося на одній з водойм під Полтавою, де зараз рибаки вже починають щось ловити. Можливо, не починають, але дізнаємося. Сьогодні день рибака. По-перше, підійдемо, поздоровимо і презентуємо наші ось такі фірмові наклеєчки. Ну що ж, ходімо. Будемо знайомитися з цими хлопцями. Доброго ранку, хлопці. Ви на прямому доброго зв'язку. Ранку. Зараз телеканал «Центральний». Вітаємо вас. Ну, по-перше, вітаємо з Днем Рибака. Ось отримуйте, будь ласка, від нас ось такі сувеніри. Спасибо. Будь ласка. Ну, підходьте ближче. Поплавки. Там у вас, я дивлюсь, на дальньому закиді щось. Що то у нас? То на толстолоба. На толстолоба фітопланктон, да, я так розумію? Да. Добре. Ну що ж, представтеся, як вас звати? Мене звати Олександр. Це два моїх сина, Євгеній і підходьте, хлопці, не бійтеся. Давайте сюди, ставайте. Скільки, як давно ви вже займаєтеся риболовлею? Ой, да давно. Я взагалі, як би, сама, наверное, раннього возраста, ну і приучив своїх дітей. Тоже нравится, виїжджаємо вместе, ловимо, віддихаємо. Хлопці, давайте тепер ви розкажіть, кого як звати, як давно займаєтеся з батьком їздити на риболовлю? Я Женя. Не знаю, ну, вже 3 роки приблизно, 4. Нравится. Денис, на самого дитинства. Буквально все время їжу з папою на рибалку, нравится. Как-то люблю. Как хобби дополнительное, можно сказать. Що найбільше подобається в риболовлі? Именно на процес вытаскивания. Ну, то есть, когда крупный тащишь, оно так оп. Процес боротьби з рибою. Да. Именно, ну, интерес такой. А ось ця романтика, виїхав зранку, ще сонця не видно, знаєте, такі на обрії ще таке сіреньке, птички співають, вітру немає, тихенько, сів, благодать, як вам? Да, ну як би да, нравиться. Своя атмосфера, так сказати. Прокидатися зранку не важко? Ні, взагалі, привикли вже. Ждемо наоборот, да? Виїхати. Звісно. Раніше встати. Більше любите ранковий кльов чи вечірній, на вечірню? Ну, приїжджаємо, в принципі, з утра і сидимо, ждемо. Наразі з утра, мабуть, більше люблю. Те ж саме. Ну, без різниці, думаю, коли або утром, або вечором. Головне, щоб клювало і вже щось було нормальне. Який найбільший трофей вам траплявся на риболовлі? Ні, ну, у мене, як би, не дуже великий, ну, 3 кілограми короб. Та около кілограма, можливо. Тоже короб, так. Да, короб. Тоже кілограм короб. Короб, так? Да? На хижака полюєте? Да, виїжджали на річку спінінгом, бросати, ну, кидаємо, гуляємо, віддихаємо, да. Якщо щука, яка найбільше траплялася? Кілограм. Більше не витаскували. Більше не з хижаком складалися. Та щука якось особо не складалась. Да, то маленькі були, ну, відпускали. Ага. Ну, не було сенсу їх забирати, а великої ні. Окунь, галавль траплявся? Окунь тільки. Окунь, да? Угу, маленький. Зрозуміло. Який випадок на риболовлі найбільше запам'ятався? Найбільше, коли-то ще давно, ну, Денис ще був маленький, виїжджали вместе на рибалку, поймав, тобто клюнув великий короб. Денис, говорю, Денис, подсаку. Денис несет, ну, ще мой був маленький, неопытный, ну, он його не снизу, а сверху. Ударил, вон крутнулся и вошел. Это как-то запомнилось. Короче, Дениска, ти вирішив його не спіймати, а оглушити зверху, да? Так, Женя, а в тобі що запам'яталося? Тянув хороший короб, кайф. Понравилось теж. І витягнув? Да. Чи теж Дениска зверху прилетів? Та ні. Ні, сам витягнув. Ні? Все добре. Не. Ну що ж, хлопці, дякуємо вам за те, що взяли участь у прямому включенні. Сьогодні день рибака, ми вас вітаємо. І, як то кажуть рибаки, ні хвоста, ні чешуї. Дякуємо вам. Спасибо. Так. Ну що ж, ми будемо рухатися потихеньку далі. Зараз перейдемо ще на одну локацію, подивимося, там також є риболови, як мінімум один, і ми до нього зараз обов'язково підійдемо. Ну що можу сказати, дуже мальовнича місцина, якщо зараз, Ігор, ти можеш так захопити трішечки краєвиди, що навколо, ми бачимо зелено,
кругом поля, дерева. До речі, незважаючи на те, що яскраве сонечко, зараз не дуже спекотно. Температура поки що прийнятна. Так що, хто сьогодні планує на риболовлю, ну, можливо, зараз вже й не варто виїжджати, буде трішечки спекотніше ставати. Але все ж таки під вечір, я гадаю, варто це зробити, особливо тим риболовам, які будуть сьогодні святкувати цей день, обов'язково виїжджайте. Неважливо, який ви зловите трофей, чи здоровий, чи не дуже, але все одно щось піймати в цей день варто. Можливо, це буде якась маленька плотвичка або ж окунь. Так, ну що ж, ми зараз підходимо до ще одного рибака. Зараз будемо знайомитись. Доброго раночку. Доброго. Вітаємо вас з Днем рибака. Як вас звати? Микола. Микола, отримуйте подаруночок від телеканалу «Центральний». Небагато в нас ефірного часу залишилось, тому швиденько скажіть, як часто виїжджаєте на риболовлю і плануєте взагалі сьогодні святкувати якось день риболова? Як звичайно. Ну, не то, що святкувати. Ну, от святкуємо. Біля ставочка. Ну, садочок у вас уже замочений у воді, ну, тобто замочений. Щось є, так? Да? Невеличкий карасик теж. Є вже карасик, да, так? Да. Ну, ми вас вітаємо, тому що вже хоча б один трофейчик у вас є на день риболовлі. Будемо надіятися, ще буде. Як давно займаєтеся риболовлею? Ну, дуже давно. На що сьогодні ловите? Набагато. Перловка. Пружини чи поплавок? Поплавок, пружина, все. На що з цього свого карасика сьогодні спіймали? Манка. На поплавок чи на пружинку? На поплавок. На поплавок, да? Так. Пружинка поки що мовчить сьогодні. Зовсім мовчить. Я зрозумів. Взагалі часто буваєте на цій водоймі? Ну, в цьому году це другий раз. Угу. А так, позапрошлий год, в прошлому году не був, позапрошлий год. Ну, ловив, нічого. Нічого, так? Да? А будемо надіятися, що буде. Все добре, дякуємо вам, всього найкращого, вам ні хвоста, ні чешуї. Вітаємо з Днем рибака, до побачення. Так, ну що ж, студія, ось таке сьогодні було пряме включення. Я хочу привітати Олександра Сахарка. Я знаю, Саня, що ти в нас риболов, тож сьогодні в тебе буде шанс ввечері виїхати на риболовлю. На цьому будемо завершувати. З вами були Андрій Небра та наш оператор Ігор. Ігорьок, можеш камерою похитати. Да? Ігорьок з вами також вітається. Передаю слово студії. Андрію, дякуємо тобі особисто. Я дякую за привітання. Також тебе вітаю. Сподіваюся, що нагода сьогодні, коли ти повернешся на студію, буде особисто тебе привітати. І, можливо, ми разом з тобою ще ввечері відправимося. Святкуємо. Продовжити на, як то кажуть, на водоймі святкування. Дуже дякуємо Андрію, дуже дякуємо Ігорю. Гарне включення. Дійсно, ти знаєш, я так проникся і ось захотілось. Просто дійсно, я можливо, навіть не планував сьогодні, але зараз я дуже сильно замислюсь над тим, щоб дійсно відправитися в цей святковий день на риболовлю. Клас, я б теж залюбки відправилась кудись на риболовлю і посиділа б з вудочкою і спіймала пару рибиночок.